Країни-партнери продовжать надавати Україні підтримку в її боротьбі з російською агресією. Союзники обіцяють допомогти українцям навесні перейти в контрнаступ. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час засідання у форматі «Рамштайн». Він зазначив, що країни з усього світу продовжують нарощувати зусилля та обмірковувати нові рішення щодо військової підтримки України. Контактна група чітко заявляє, що ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі, тож ми допоможемо Україні перейти в контрнаступ навесні, заявив Остін. Раніше великий контрнаступ анонсував керівник української розвідки Кирило Буданов. Тоді він попередив, що бої будуть найгарячішими в березні 2023 року.